Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про черговий аудіогаджет і також черговий аудіогаджет від FiiO. Як ви бачите, це BTR-15, тобто це Bluetooth ресівер, як самі ці літери кажуть. І хто знайомий вже з новою нумерацією від FiiO, 15 означає, що це нова версія BTR-5. А наступний буде 25, 35 і так далі. Взагалі BTR-5 моделька майже легендарна, вона досі користується великим попитом. FiiO оновлювали її в 2021 році, трохи змінивши і переробивши. Ну і щоб випустити наступника такої легендарної модельки, вони дійсно багато всього змінили. По-перше, вони там апнули чіпи, які використовуються, більш новий чіп від Qualcomm, також оновлений XMOS, а в якості цифроаналогових перетворювачів використовується пара 9219 QM чи якось так. Вони додали потужності, там щось типу 125 чи 130, 145 для звичайного виходу, і щось там, здається, понад 300, якщо не помиляюся, з балансного, тобто потужність підросла. Ну і також вони додали кілька корисних можливостей, про які ми поговоримо також надалі в цьому огляді. Вартість в гривні, я, чесно кажучи, не подивився, тому самі, якщо зацікавлені, можете сходити на сайт портативу, який є офіційним дистриб'ютором FiiO в Україні, тож посилання я додам знизу у описі. Анекдот дня сьогодні такий. Тренер футболістам. Я ж вам казав грати так, як ви ще ніколи в житті не грали. А ви грали так, наче ви взагалі ніколи в житті не грали. Давайте швидесенько все це розпакуємо. Як бачите, в нас тут така сучасна коробочка від FiiO, в їх сучасний дизайн. Всередині на нас чекає тут інструкція, судячи з її товщини, тут вона на багатьох мовах в нас одразу. Далі сам пристрій, потім ось це трошки не зрозумів, це гарантійний талон в одній великій окремій коробочці. Тут в нас йдуть справжні аксесуари, але їх не те, що багато, а з іншого боку, що тут ще треба. Тобто коротенький USB Type-C кабель, адаптер з Type-A на Type-C і ось такий чохольчик, його всі користувачі FiiO BTR вже бачили багато разів. Ну, не такий, а схожий на нього. Пластиковий напівчехол з кліпсою, якщо ви вирішите його чіпляти десь на одяг. Ну і тут в нас сам пристрій. Виглядає дуже класно, як на мене. Є чорний та синій варіант алюмінію. Попереду, позаду в нас скло таке закруглене, дуже приємно виглядає. Але будьте обережні, щоб він не впав у вас десь на підлогу, бо інакше буде якось не дуже добре йому. Тож, приємні округлі форми, виглядає дуже класно, тому з усіх боків дуже позитивна така штука. Тож, що ми тут маємо? Знизу в нас USB Type-C, по-перше, для зарядки, по-друге, для того, щоб використовувати його в якості цифроаналогового перетворювачу. Тож, далі в нас тут перемикач трипозиційний, і це знахідка нова від FiiO, яка багатьом сподобається. Тобто про 6-8 годин роботи я вже озвучував. І ось тут у нас три режими. Якщо ми натискаємо вниз, то це в нас режим телефону, і він працює тільки від вбудованої батареї, і ваш смартфон не розряджається. Дуже зручний, дуже гарний портативний ЦАП з батарейкою. Середній режим – це Bluetooth, вмикається бездротовий інтерфейс, і все по ньому вирівнюється. І тут в нас можна заряджати USB, бо чом би і ні. І режим PC, але насправді він не тільки для PC, для інших ноутбуків, операційних систем, тобто для будь-яких стаціонарних пристроїв, навіть ігрових консолей. В цьому випадку пристрій розраховує на стабільне живлення від USB і працює від нього, не чіпаючи батарейку. Далі двопозиційна кнопочка для гучності, універсальна кнопка, але здебільшого вона працює для того, щоб запустити відтворення або поставити паузу. І кнопка вмикання-вимикання, вона ж також викликає меню. І ось тут у нас, бачите, така малесенька цяточка, це мікрофончик. Тобто він доволі непоганий. Якщо говорити, піднесши це ближче до роту, то буде нормально вас чутно. буде відсікати фоновий шум. Далі в нас тут балансний вихід 340 мВт, здається, і звичайний 145. Можу трохи помилятися з цифрами. Тож, ось так він виглядає. На передній панелі в нас малесенький екранчик, тобто він трохи менше 1 дюйма, і це в нас звичайний LED. Тобто він нам показує обраний режим, зарядку батареї, далі обраний гейн і гучність 2 рази. Тут цифрами, а тут у вигляді ось такої смужки. Інколи на екрані, на відео можна побачити мерехтіння, але в житті його, звісно, немає. І якщо притиснути цю кнопку, то в нас з'являється меню. На щастя, FiiO зробили на вимикання дуже довгу паузу, тому випадково вимкнути його, чекаючи на меню, майже неможливо. Перша функція в нас потішить тих, хто хоче, щоб пристрій працював вічно, і це захист зарядки. Тобто батарея буде заряджатися лише на 80%, і тому буде жити довше, ну принаймні гіпотетично, ну і на практиці теж. Далі гейн 2 рівні, фільтр, 2 фільтри цифрових ЦАПів можна перемикати. Потім еквалайзер, тут кілька є пресетів і 3 налаштування для користувача. Покажу це потім в додатку компаньйоні. Далі режим в автівці, але насправді тут все просто. Коли є живлення по USB, він вмикається, коли живлення нема, він вимикається. Не обов'язково, щоб він при цьому заряджався, але буде він відповідати USB. Це використовується в першу чергу в автомобілі, тобто вмикаєте його в USB від прикурювача чи запалювача, не знаю, як його там зараз назвати. Коли ви запускаєте мотор, він буде вмикатися, ну і вимикатися, відповідно, коли ви вмикаєте запалення. Далі режим USB-аудіо, хоча той режим, мабуть, можна і зі звичайним стаціонарним комп'ютером використовувати, наприклад. USB-аудіо, тут це просто режим 1.0 для більшої сумісності, там особливо з якимись консолями. USB 2.0 – це для більшої роздільної здатності. DSD, MQA, так, він підтримує MQA, не те, щоб це було корисно, але, мабуть, FiiO вже давно заплатили за ліцензію. Dimmer – це яскравість екрану, мова, вибір чудовий з англійської та китайської, скидання налаштувань, ну і можна подивитися тут версію і телефон технічної підтримки. Тобто, як бачите, тут все доволі просто, базово і зручно. Тому ось такий він вийшов з точки зору зовнішнього вигляду. Ось так все це виглядає в FiiO Control. Як завжди, в нас тут фотка продукта, назва, кодек, яким він підключений, і заряд батареї. Також є додаткові налаштування, можна задати своє ім'я для пристрою, оновити прошивку Bluetooth і самого пристрою, тому що, не тому що, а прошивка XMOS оновлюється тільки по USB. Ну, логічно, да? Qualcomm, який за все відповідає в нас по Bluetooth, XMOS, який відповідає за USB по USB. Я оновився щойно до 2.2 прошивки, тут додали кілька корисних можливостей. Далі можна очистити всю інформацію по його підключенням, далі скинути налаштування і вимкнути його. Не знаю навіщо, але можна. Далі, за скільки він має вимикатися, коли нічого не програє. Тут можете обрати, які вам потрібні або не потрібні Bluetooth-кодики, якщо ви бажаєте чимось їх обмежити. Далі, як змінювати треки, або тримати кнопки гучності, або подвійним кліком. Далі меню в нас викликається, якщо потримати кнопку живлення, або подвійним тапом на кнопці живлення. Далі, чи повинен включатися екран від кожної кнопки, або тільки від кнопки живлення. Ну, тут що вам ближче. Далі в нас тут еквалайзер, можна його налаштовувати як звичайний, так, увімкнути треба. І можна його налаштовувати як звичайний графічний еквалайзер, або можна піти в розширені налаштування, і в нас це буде графічний еквалайзер, ну майже графічний еквалайзер, тому що тут є тільки пік-фільтри, немає шелф-фільтрів. Там в інтернетах народ через це страждає, як на мене, то невелика втрата, ну тут вже там є окрема секта тих, хто начебто там використовує пресети для еквалайзеру на базі лабораторних вимірювань навушників, коротше, там чим би дитя не тішилося. Я не так часто використовую еквалайзер, тому мені достатньо цих налаштувань. Далі в нас аудіо налаштування. Тут можна обмежити загальну гучність, якщо ви там бажаєте. Гучність виставити окремо по Bluetooth і на дзвінку. До речі, окремо буде гучність, якщо перемкнути режими. Тепер він зберігає три режими окремо. Баланс каналів обрати. Далі це налаштування вмикає режим використання двох ЦАПів для звичайного виходу. Це прискорює використання батареї, але трохи покращує якість звуку. У балансному режимі використовуються обидва чипи одразу. І ось ця компенсація спотворень і гармонік, тобто воно і було в FiiO в попередніх версіях. Тобто мені, на мій слух, друга гармоніка, вона змінює трохи емоційність подачі, але там вже, якщо ви його придбаєте, спробуйте самі і дізнаєтесь, що вам краще. Ну, як завжди, в нас ще є і інструкція на англійській, щоб подивитися, що, де, куди і як. І, звісно, поговоримо про звук. От зараз дійсно постараюся бути тут більш швидким, ніж зазвичай. Треба ще сказати про те, що він гарно тримає Bluetooth-з'єднання, принаймні в рамках моєї квартири і на вулиці. Єдине, коли з'являються деякі заїкання, це коли заходиш там в місце, де багато Wi-Fi, якийсь торгівельний центр. Але хто зараз ходить в торгівельні центри? Жартую. Так, по звуку, ну що тут описувати, в цілому по Bluetooth, звісно, у вас будуть там підрізані края діапазону, трошечки спрощена роздільна здатність через Bluetooth кодеки з втратами, по USB цього не буде, але в цілому навіть по Bluetooth дуже класно звучить завдяки гарному ЦАПу, тому звук приємний. Ну, якщо не впадати в аудіофілію, щиро не раджу це робити, то взагалі тут гарний пристрій по звуку. Не знаю навіть, що і бажати, якщо знов-таки не аудіофільнічати. Про що бажати, поговоримо трохи потім. Так, по звуку в нас тут майже нейтральна подача, без фокусу на мікроконтрасті. Ну, взагалі робити Bluetooth-ресівер з фокусом на мікроконтрасті – це така дурість, бо ви будете чути тільки артефакти Bluetooth-компресії. Але в цілому достатньо технічний, добре все контролює, трохи є доданого басу для того, щоб зробити звук більш смачним, але не багато. На USB глибина басу максимальна, на Bluetooth вона трохи підрізана, але бас добре контролюється, в нього гарний удар, коли потрібно, і в цілому він звучить приємно і збалансовано. Для сучасних жанрів є трохи доданої ваги, але це не призводить до того, що інструменти звучать акустичні якось збільшено. Вони доволі натуральні, хоча порівняно з чимось більш дорогим, їм, зрозуміло, бракує ось цих дрібних нюансиків, таких, які додають їм ще більше реалізму. Але ось в мене приклад, це Casey Abrams, Cougar Town, тут в нас гарний контрабас, приємно записаний, і він добре відтворюється цим цифроаналоговим перетворювачем, дуже гарне відчуття натуральності. Середні частоти нейтральні, з гарною динамікою і передачею емоцій, також натурально звучить вокал і інструменти. Ну, звісно, трохи залежить від запису, але він не дуже критичний до якості запису. Деталізація нормальна, але, звісно, тут немає намагання піти в мікроконтраст забагато. Уявна сцена будується дуже добре, вона не максимальна, але доволі простора, як завширшки і так і завглибшки. Для мене ще в сцені є цікавий ефект, інколи він наче наближає до мене трохи вокаліста, відокремлюючи його від інших виконавців. Зазвичай це доволі більш приємний ефект, тому що він дає більше глибини. Ну і прикладом в нас тут дуже класна робота Dan Swanö, Montauer і трек Ad Reality. Це 98 рік, коли Ден вирішив всім показати, як писати мелодійний дез-метал, і створив цей гіпермелодійний альбом. Тут у нас і класні клавішні партії, і приємний гроул, ну, приємний для тих, хто є поціновувачем гроулу, і гітари, і все це доволі насичено на середніх частотах, тому в цілому цей свистунчик або ресівер відтворює все це на доволі гарному рівні. Верхні частоти, вони мають трохи більшу за середню протяжність, по Bluetooth вони спрощуються, по USB протяжність трохи більше, десь так посередині між середньою і максимальною, Звісно, спрощеність пропадає, і в цілому верхні частоти мають гарну роздільну здатність, але, звісно, максимальний фокус на базові обертони. Шаруватості або протяжних обертонів тут фактично немає. В цілому дуже нормально зроблений розподіл енергії на верхніх частотах, тому в нас є ось це відчуття повітряності, але немає там зайвого металу або різючості. Ну і прикладом в нас буде Careless Whisper від Джорджа Майкла. Чудовий трек, всі його знають. Тут в нас і вокал чудовий, інструментальна частина, яку багато хто полюбляє. Все це йде вверх своїми обертонами, тому там дуже помітно, якщо схалтурено щось на верхніх частотах сильно. Але тут не схалтурено, тому відтворюється все доволі приємно. Говорячи про поєднання, тут низький фоновий шум, що буде класно для тих, хто полюбляє внутриканальні навушники, і доволі непоганий запас потужності на виході балансному. Я навіть з FT5 спробував, попри те, що вони планари, було доволі нормально. Не ідеально, звісно, але непогано. Якщо ви будете використовувати звичайний вихід, або вмикаєте режим двох цапів на ньому, або використовуєте балансний. Ну, в цілому з одним цапом теж нормально, але сцена стає менше і трошечки ця технічна складова зменшується. Якщо ж говорити про порівняння, то порівняно з BTR-5 2021, тут у нас просто великий крок. Цей пристрій набагато ближче до BTR-7. BTR-7 завдяки тому, що в ньому там THX підсилення, він все ж таки показує кращу технічність і контроль, але різниця вже не така велика між старою п'ятіркою і сімкою. Тож сподіваюся, що FiiO там десь незабаром випустять новий BTR-17, тому що там оновити чипи в ньому, додати ось цей перемикач режиму було б дуже класно. Що в нас там ще є? Ну, Qudelix 5K, це Qudelix для тих, хто от хоче там собі софт, базу з пресетами еквалайзеру, повноцінний параметричний еквалайзер, все крутити і тягнути, то він буде краще. А за звуком він сухіше і більш педалює емоції. Як пристрій для, скажімо, звичайних людей, BTR-15, як на мене, помітно краще. В нього там і підтримка Hi-Res, і повноцінний USB-чип, і перемикач режимів зручний. Тобто це от для тих, хто хоче просто там слухати музику в багатьох сценаріях. Тож ось такий вийшов BTR-15, як на мене, дуже гарний пристрій. Тож дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.